Двоє місцевих звернулися в органи влади з дивною історією. Чарльз Гіксон та Келвін Паркер розповіли, що сіло дивне судно і позаземні істоти забрали їх на борт. Я дуже боявся, що мене заберуть звідси, і ніхто не дізнається, що з нами сталося. Правоохоронці округу Юба назвали це однією з найдивніших справ про зникнення людей, які вони розслідували. Це не має сенсу. Місця на цій горі зберігають таємниці, які люди ніколи не зрозуміють. Скрізь були желатинові краплі. Ніхто не міг сказати, що це за речовина. За кілька років на берег винесло 21 ступню. Це таємниця. І це дивно. Я відчула, як щось охопило мене за щиколотку і смикнуло. Мирте, це один з будинків з найбільшою кількістю приводів. Це змушує задуматися. Хто за тобою стежить? В якийсь момент він запитував себе. Я здурів? Я божеволію? Це був не сон. Я знав, що це не сон. І він визначив їх як людей чи не людей? Глянь на цю штуку. Це може мати вкрай серйозні наслідки. Вони не могли заблукати. Сталося щось дуже погане. Я не знаю, що з ним сталося, і це мене непокоїть. Я маю знати, де він. Відбувається ще щось, про що ми не знаємо. Запитання на мільйон доларів. Коли звичайного пояснення немає, потрібно шукати незвичайне.